Рада вітати вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв. Час хвилюватись». І ми з вами сьогодні хвилюємось про санаторно-курортне лікування та забезпечення технічними засобами реабілітації пільгових категорій населення. Разом з нашим сьогоднішнім гостем, вірніше, гостею, начальником відділу по роботі з інвалідами та ветеранами Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Надії Живанової. Ми працюємо в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 476337. Якщо у вас є питання, телефонуйте, а ми починаємо хвилюватись. Надія, доброго дня. Доброго дня. Ради вас вітати в нашій студії, тим більше, що ви вже не вперше у нас, і у вас завжди є про що похвилюватись разом з нашими глядачами. Тож, Надія, будь ласка, сьогодні ми хвилюємось про санаторно-курортне лікування та забезпечення технічними засобами реабілітації пільгових категорій населення. І, будь ласка, порядок забезпечення та які категорії підпадають під цю статтю. Будь ласка. Санаторно-курортне лікування є одним із важливих заходів реабілітації окремих категорій населення. Завдяки санаторно-курортному лікуванню особи мають можливість поправити або підтримати своє стан свого здоров'я. Відповідно до діючого законодавства, органи соціального захисту населення забезпечують путівками до санаторно-курортних закладів осіб з інвалідністю, ветеранів війни, учасників останні роки, це також нова категорія, як учасники, демобілізовані учасники антитерористичної операції. Органи соціального захисту забезпечують безоплатними путівками до санаторно-курортних закладів інвалідів усіх категорій за рахунок коштів Міністерства соціальної політики України. Також діти з інвалідністю до 18 років забезпечуються за рахунок коштів також державних, але через органи охорони здоров'я. Інваліди, які... А, будь ласка, Надія, скільки взагалі категорій, які саме забезпечуються технічними засобами реабілітації? Скільки пільгових категорій? Ну, дуже багато. Багато, це так? І похилого віку, і... Тобто кожна категорія розглядається окремо? Окремо, так. Тому що окремий пакет документів необхідно надати, окремий вид технічного засобу реабілітації йому рекомендовано або необхідно. Тобто це в індивідуальному порядку розглядається вже при особистому прийомі особи, яка прийшла на прийом та бажає отримати і потребує. Наприклад, до вас звертається учасник АТО, і він за документами він підпадає під пільгову категорію. Що йому треба в першу чергу предоставити? Учасники антитерористичної операції отримують, забезпечуються технічними засобами реабілітації, незалежно від встановленої групи інвалідності. Тобто це може бути просто довідка військово-лікарської комісії, то з записом о том, що йому потрібно там або палиця, або милиці. Наприклад, слава Богу, він не пошкоджив своє здоров'я, але він потребує якоїсь психологічної реабілітації. Така людина може до вас звернутись, і ви можете надати їй допомогу? Ну, психологічна реабілітація – це також вид реабілітації для учасника АТО, але іншого напрямку. Іншого, да. Все ж таки. То, як ми говорили раніше, у санаторно-курортному лікуванні це... Тобто ви можете предоставити такій людині саме санаторно-курортне лікування, тобто путівки до санаторії? Так, демобілізованим учасникам антитерористичної операції, тому що ті учасники антитерористичної операції, які військовослужбовці, тобто в них є свої міністерства або Національної гвардії, або Національної поліції, або інші відомства, які, від яких вони проходили службу. Тобто вони в першу чергу несуть відповідальність за за своїх людей. Так, за своїх людей. А органи соціального захисту, вони охоплюють тих осіб, які не підпадають під інші
відомства. Будь ласка, Надія, які категорії пільговиків до вас звертаються частіше за все? Різні. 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 Останнім часом увеличилась чисельність учасників АТО, тому що це нова категорія, і учасники антитерористичної операції, і також особи вимушені переселенці, з числа вимушених переселенців. Переселенці теж підпадають під цю категорію, так? Так, ці особи, вони нові, і враховуючи сьогоднішній стан, були внесені зміни. І включені ці категорії до існуючих порядків. І санаторно-курортного лікування, і забезпечення технічних послуг. Надія, будь ласка, яка періодичність забезпечення саме технічними засобами реабілітації пільгових категорій населення? Забезпечення технічними засобами дуже різна. Тому що палиця має свій срок 2 роки, милиці має 3 роки, інвалідний візок має, якщо у особи він один, то на 2 роки видається, або їх 2 видаються, тобто і за активний, і з підвищеною функціональністю, тобто кожен на 4 роки. Це дуже багатий перелік цих технічних засобів реабілітації та інших, це і меблі, і засоби для особистої гігієни, догляду. Також дуже великий вибір протезно-ортопедичних виробів. В Україні виготовляється, це направлення діє по всій Україні. Якщо особа звернулася до органів соціального захисту, вона має право отримати в будь-якому протезно-ортопедичному підприємстві даний виріб, який йому, ну, на який йому була видана направлення. А, будь ласка, якість цих виробів ви вже відповідальності не несете? Ну, взагалі, вони якісні ці вироби, так? Якісні, тому що ці підприємства мають свої вимоги щодо надання цих послуг з виготовлення протезно-ортопедичних виробів і забезпечення. Також і технічні засоби реабілітації виготовляються. Міністерство соціальної політики проводить тендер щодо тих підприємств, з якими будуть укладені договори на поточний рік і минулий. Тобто різні підприємства кожен рік проходять тендер. Тендер. І держава уважно спостерігає, щоб ці вироби були якісні. Якісні були, да, так, звичайно. Надія, будь ласка, які документи треба предоставити, щоб взяти на облік людину? На санаторно-курортне лікування або забезпечення технічних, Давайте зупинимося на санаторно-курортному лікуванні. Для санаторно-курортного лікування, да, необхідно надати оригінали документів, з чого робиться копії. Наприклад, ветерани, інваліди, особи з інвалідністю надають довідку медичну, довідку МСЕК про встановлення інвалідності, медичну довідку форми 070, в якому указано медичним закладом, який рекомендовано санаторій, в який період року, та копію посвідчення, щоб визначити, до якої категорії пільгової ця особа належить. З учасниками антитерористичної операції також довідка форми 70 лікувального закладу про встановлення інвалідності довідка МСЕК і посвідчення либо учасника бойових дій, либо інваліда війни та довідку про безпосереднє залучення, участь у антитерористичній операції. Після надання цих документів робиться копії, звіряється з оригіналами і пишеться заява встановленого зразка, після чого особи беруться на облік. Ми говоримо зараз про санаторно-курортне лікування пільгових категорій населення.
Будь ласка, до яких санаторіїв можуть поїхати люди, якщо вони мають право на пільгові путівки? На даний час є 4 санаторії, які під відомчим Міністерства соціальної політики, в які відправляються ветерани війни. Це санаторії «Перемога» в місті Києві, санаторій «Салют» міста Одеса, міста Трускавець, «Батьківщина» санаторій і «Слава» міста Миргород. Це 4 санаторії. А інваліди загального захворювання з дитинства, інваліди захворювання спинного мозку та хребта та інваліди, учасники антитерористичної операції з цього року забезпечуються за рахунок коштів державних, але для них закуповує органи соціального захисту населення. Міністерство соціальної політики надає кошти через департамент. Департамент, відповідно до потреби, розподіляє ці кошти на районні управління та міські. І управління вже проводить роботу самим учасникам АТО, або інвалідам війни, або не інвалідам війни, а інвалідам загального захворювання з дитинства, роботу щодо виявлення потреб. Ну, потреби, куди він хоче поїхати, бажає отримати путівку, куди йому рекомендовано лікарями, в який період. І всю цю інформацію, вже органи соціального захисту зв'язуються з санаторієм, заключають трьохсторонні угоди і надсилають ці путівки, і потім вже лікуються, після лікування надається акт прийом виконаних робіт, і управління переказує кошти цьому санаторію. Ви казали, що 4 санаторії, які забезпечують пільговими путівками ветеранів. А, будь ласка, їх достатньо чи мало таких кількість санаторіїв? Хотілося б, щоб їх було збільшено. Але саме ця цифра, вона задовольняє потреби наших інвалідів. Ці 4 санаторії вже досить давно, і вони підвідомчі іменно Мінсоцполітики. Задовольняє. Звичайно, кожен ветеран хоче кудись в інший санаторій, бажає. Хтось комусь подобається, комусь не подобається. Но Міністерство соціальної політики в цьому ми надаємо, наприклад, рекомендації щодо, можливо, інших санаторіїв, які будуть визначені. Але поки що ми маємо 4 санаторії, які саме забезпечують пільговими санаторними путівками. А, будь ласка, скільки, ви можете зараз сказати, скільки перебуває на обліку і скільки вже отримано путівок, ну, наприклад, починаючи з цього 2017 року? На сьогоднішній день на обліку стоїть більше 4 тисяч осіб, більше тисячі осіб ветеранів війни. Це і інваліди війни, і учасники бойових дій, і учасники війни, і члени сім'ї загиблих, померлих. Більше 3 тисяч інвалідів загального захворювання та з дитинства, інвалідів спинального захворювання і учасників антитерористичної операції около 500 осіб, 498 осіб. На сьогоднішній день з Міністерства соціальної політики було надіслано 95 санаторно-курортних путівок для ветеранів війни. Ну, кошти щодо закупівлі путівок для інвалідів загального захворювання, з дитинства, спинальників і учасників АТО на даний час не надходили. Тобто ми чекаємо кошти, щоб розподілити їх між районами та розпочати вже оздоровчу компанію, скажімо так. Тобто ця категорія пільговиків, вона знаходиться зараз в режимі очікування надходження коштів. Ну, будемо сподіватися, що незабаром кошти все ж таки прийдуть так, на рахунки. Повинні прийти, тому що була розмова з державною службою і з Міністерством соціальної політики, підписуються договори і визначаються санаторії, деньги діляться і підписуються кошториси, і в майбутньому планується ближайшим часом надати ці кошти вже департаменту, який
Тобто найближчим часом це питання повинно бути вирішено на користь нашим людям, так? Так. Маю надію, що у цьому місяці вже будуть кошти на рахунках, щоб вже можливо було оздоровити і хоча б взяти на санаторії, договорювати з санаторіями щодо оздоровлення осіб. Ну, якщо проводити надія, роботу. Ну, якщо, друзі, надія має надію, то будемо сподіватися і не сподіваємося, ми впевнені, що ця надія дійсно, вона вже незабаром здійсниться. Надія, ми зараз заговорили про санаторне лікування, про санаторно-курортне лікування категорії, пільгових категорій громадян нашого суспільства. А зараз ми час поговорити про забезпечення технічними засобами, так? Я ще хотіла доповнити, що... Ні, ще не повністю ми не вичерпаємо, що існує періодичність забезпечення санаторно-курортного лікування для кожної особи, для кожної категорії. Інваліди війни забезпечуються позачергово кожного року. Інваліди, учасники бойових дій забезпечуються щороку, січня по грудень, учасники війни забезпечуються раз на два роки. Інваліди загального захворювання та з дитинства забезпечуються путівками в порядку черговості та в міру надходження путівок. Але, незважаючи на те, що законодавчо визначено, що інваліди війни позачергово щороку, серед них існує на даний час також черга. Навіть серед такої категорії існує черга. Да. Но все це через недостатність коштів. Недостатність путівок, які надходять з Міністерства соціальної політики. Так, дійсно, але держава працює, працює. В цьому напрямку. Ми сподіваємося, що держава працює. Працює. І зараз ми будемо хвилюватись про забезпечення технічними засобами, так, Надія? Угу, так. Будь ласка, як відбувається робота і проходить робота в цьому напрямку? Щодо забезпечення технічних засобів осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю та окремих категорій населення, необхідно звернутися до органів соціального захисту, які мають можливість надати, не забезпечити, а бути, не надати інформацію, а бути звіном щодо отримання технічного засобу реабілітації. Це органи соцзахисту. Органи соціального захисту, так. Угу. Для отримання необхідно звернутися з пакетом документів, але саме головне для отримання необхідне – це довідка лікарсько-консультативної комісії або індивідуальна програма реабілітації, де лікарями буде рекомендовано і визначено тому, що особа не потребує саме цього засобу реабілітації або протезно-ортопедичного виробу. Якщо буде запис у програмі реабілітації індивідуальної, то особа приходить до управління, і управління робить замовлення на підприємство, і потім чекає виробу, коли підприємство визначиться, виготовить і поставить індивідуальній особі, якій було замовлено. Тобто наявність медичної довідки обов'язково. Медичної довідки. Це в першу чергу, так? Ні, там є різні категорії теж населення, які мають право і... А які, будь ласка? Особи з інвалідністю та діти з інвалідністю. Віком до 18 років, наприклад, категорія, в них немає статусу інвалідності, але вони забезпечуються на підставі лікарсько-консультативного висновку, де рекомендовано лікарям о тому, що йому потрібен засіб реабілітації. Військовослужбовці, ветерани військової служби, особи похилого віку, також в них немає інвалідності, але жінки після мастектомії та з вродженими вадами молочних залоз та особи з числа переселенців зі сходу України. Ці категорії. Цей порядок не поширюється на осіб, інвалідність яких пов'язана з трудовим каліцтвом, що настала
внаслідок нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання. Але на порядок це може бути особа. Ця може бути забезпечена згідно цього порядку, якщо вона візьме довідку від фонду від нещасних випадків про те, що вона не може, не має змоги забезпечити їх технічним засобом реабілітації або іншим. В цьому випадку є можливість отримати цей засіб через органи соціального захисту. Особи отримують технічні та інші засоби реабілітації без права продажу, дарування і передачі на строки, на які вони видаються. А чому? Тому що це індивідуальний засіб реабілітації і видається непосередньо цьому безпосередньо цій особі. А якщо така особа вона отримала технічний засоб реабілітації, а потім вона його продала, що тоді? Які санкції до цієї особи? Вона не має права. Це індивідуальний засіб реабілітації, який видається особі. Індивідуально, ну звичайно, я зрозуміла. Але якщо подарувала і немає в неї більше такого технічного засобу. У кожного засобу є свій срок. Тобто, якщо 2 роки палички вона цього отримала, цю паличку, на протязі 2 років вона не має права отримати ще одну. Угу. То вона має можливість звернутися через 2 роки. Лише за новою. Через 2 роки. Так. А якщо виявляється, що така особа, вона не має в неї більше, ще срок не минув, але в неї більше немає технічного засобу, якісь санкції до цієї особи можуть бути? Наявність у особи не перевіряється, користується чи не користується. Оце дали технічний засіб регулюється, і все. Регулюється лише періодичність, так? Не періодичність, а якщо видано, наприклад, на 2 роки, а особа раніше, буває, є... зламала палку, так? Це ремонт можливий в цьому випадку. Ага. Але якщо, наприклад, на протязі цих 2 років особа або змінила місце проживання, виїхала за кордон, або втратила медичне показання, або втратила показання до встановлення групи інвалідності, то зняли цю групу, вона повинна повернути цей засіб. А, вона або навіть якщо повинна повернути. Або існує такий порядок також у разі смерті, і термін не закінчився, законні представники повинні повернути цей засіб, якщо срок експлуатації його не закінчився. Якщо особа не бажає повернути, то стягується в судовому порядку за рішенням суду. Ну, а який судовий порядок може бути, якщо людина померла? З кого стягнувати? Ну, з законних представників. Якщо людина була поодинока, вона померла, а в неї залишився технічний засіб реабілітації. Якщо це повертають не законні представники, це можуть бути органи соціального захисту, які вилучають. І ці засоби, вони передаються Ось вони прийшли до квартири цієї людини, шукають, нічого немає. Що далі? Складається акт про втрату. Наприклад, або пошкодження. Якщо особа повертає цей засіб реабілітації, законний представник, наприклад, повертає цей засіб реабілітації, складається акт про пошкодження, в якому стані, зламане, не зламане, наприклад. І якщо цей засіб має належний вид, то вони передаються ці засоби до пункту прокату, до інтернатних закладів, тим особам, які не підпадають по цій категорії, які не мають можливість отримати новий засіб. Це нові засоби, а є такі категорії, які не мають права отримати нові засоби. Вони мають але право дуже отримати, їх потребують. Потребують, так? Да. Тому створені пункти проката при територіальних центрах, в інтернатних установах є такі, які числяться на балансі установ всіх інтернатних для отримання, щоб користування цими засобами. Тобто ці технічні засоби, якщо вони в дуже доброму стані, вони передаються іншим людям, які потребують користування саме цими технічними засобами. Ну що ж, Надія, спасибі вам, що ви були з нами, що ви похвилювались про таку серйозну тему. Друзі, спасибі, що ви були з нами і теж з нами хвилювались.
А зараз вже не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.